7:30 вечора понеділка. На вулиці академіка Амосова починають збиратися місцеві жителі. Одна з них, Маргарита Корнієць, розповідає, поряд, у будинку номер 37, понад рік продають наркотичні засоби. Мешкає тут жінка з матір'ю та двома неповнолітніми дітьми. Зі скаргами на цих сусідів неодноразово зверталися до поліції, але правоохоронці заходів не вживають. Після випадку, що стався 4 липня, люди вирішили діяти самотужки. Зокрема, перекрили рух транспорту на проспекті Соборному. Позавчора ввечері 4 липня мій чоловік виїздив, йому треба було у справах. І черговий наркоман неподалік від нашого подвір'я зробив закладку. Чоловік зробив йому зауваження, і той на нього накинувся з ножем, вдарив його ножем. Він зараз лежить у 5-й міській лікарні. Вчора він буквально на півгодини хотів поїхати прийняти душ, зять його віз. І от тут цей нападник-наркоман чекав на чоловіка. Тобто його відпустили після нападу. Коли чоловік зупинився з зятем, до нього підійшли. Він злякався і почав бігти. І у нього випав ніж, телефон, знову викликали поліцію. Потім вже вийшла вся вулиця, викликали криміналістів, теж усе зафіксовано. Знімали відбитки пальців, його забрали до поліцейського авто. Він не ховався, він нікого не боїться. Його забрали і 5 липня знову відпустили. Мій молодший син неповнолітній, боїться ходити вулицею, дуже боїться ходити до школи, по хліб, він боїться пройти повз цей скверик, він боїться взагалі вийти куди-небудь. Це по-перше. По-друге, вранці моя мама ходить через сквер, їй надходять погрози, нецензурна лексика. Для мене основна проблема, що підрізали людину і випустили нападника, випустили з жовтневого райвідділку. І вчора його вдруге випустили, завтра підріжуть мене, мою дитину, мою маму, мого собаку. Я йду з роботи, вони сидять всі в парку. Я йду з роботи, вони сидять всі у парку. Наздоганяють мене отут, вже на доріжці. Ану, стій, ти і нам також візьми дозу. Я йду з роботи, мене наздоганяють, мене це просто принизило. Я прийшов додому, зателефонував до поліції. За 10 хвилин мені перетелефонували з поліції Запоріжжя. Сказали, так, ми знаємо, що за цією адресою торгують наркотиками. Це поліція Олександрівського райвідділку. А яка ж ви тоді поліція, що ви нічого не можете зробити. От мої вікна. Ось мої вікна. Я щодня все це бачу. Всі ці розбірки. Щодня розбірки. Хтось комусь щось недоважив, недоплатив. І оці наркоманські рухи. Закладки я не бачив. Я бачив рух ось саме у цей конкретно будинок. До будинку номер 37 наближається, за словами запоріжців, 14-річна донька їхньої сусідки. Вона заходить до будинку і приблизно за 5 хвилин виходить. За словами дівчини, її матері вдома немає. Дзвінок на хвіртці відсутній, тому кореспонденти Суспільного стукали до вікна, що виходить на проїжджу частину. З будинку ніхто не вийшов. 5 липня до Олександрівського відділення поліції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області надійшов колективне звернення від жителів вулиці Академіка Амосова про те, що в одному з приватних будинків на протязі 2 років зберігаються наркотики. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» Кримінального кодексу України. За словами жителів вулиці Академіка Амосова, вони і надалі вживатимуть заходів, подаватимуть заяви до прокуратури та інших компетентних органів. Анастасія Шевченко, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.